Закарпатські підприємці масово закривають ФОПи. Другий день під Ужгородським ЦНАПом величезні черги. Аби встигнути здати заяву, люди стоять із 7 ранку до пізнього вечора. Працівники ЦНАПу працюють в авральному режимі, щодня приймають більше 300 заяв. Але черги тільки збільшуються. Закрити ФОП люди поспішають ще у 2016-му, до початку дії податкових новацій, а на це лишилося 2 робочих дні. Ми сьогодні працюємо з 9-ї до 20-ї. Завтра також відбудеться прийом громадян із 8-ї до 17-ї години. 30-го документи щодо припинення діяльності, на жаль, прийматися не будуть, тому що державному адміністратору, який приймає рішення реєстратору, потрібно обробити ці всі документи, які приймуть наші адміністратори центру. Приходимо о 8-й годині, щоб зайняти очередь. І тут вже людей на вулиці стоїть, я не знаю, хтось стоїть з 7-ї години, навіть хто, котрий пробудився, прийшов сюди, щоб зайняти очередь. І буває так, що, наприклад, особисто я один день простояла, сьогодні вже другий день приходжу, стою. Ажіотаж через новий закон про обов'язкову сплату єдиного соціального внеску для всіх, без винятку підприємців. Його вчора підписав президент. У 2017-му щомісяця сплачувати по 704 гривні будуть навіть ті, хто не отримує прибутку. Така сума збору діятиме для спрощенців другої і третьої груп, а також тих, хто перебуває на загальній системі оподаткування. Раніше прибуткові ФОП сплачували 5% податок та ЄСВ. Якщо ж руху коштів не було, не платили нічого. Тому багато підприємців тримали відкриті ФОПи, а податки відраховували тільки тоді, коли мали реальні прибутки. Нині у чергах фізосіб підприємців закривають здебільшого люди, які використовували їх непостійно і мали так звані сплячі ФОПи. Закриваю підприємницьку діяльність однозначно. За такі гроші і так дуже тяжко. І так роботи нема, в принципі, я не працюю. Зараз не приносить однозначно ніяких доходів, так що приходиться це закривати. Я не в змозі буду заоплачувати таку суму.